Дорогі мої дітки, Віка і Садам, благословляю вас на щасливе життя, щоб у вас все було понімання між собою, благополуччя, що у вас було. Саме головне, що ви любили один одного і поважали. Хай вас Бог благословить. Yeah.
вам, Віка. Ми вас вітаємо з цим вашим прекрасним днем. Бажаємо вам міцного здоров'я, кохання вашій сім'ї, благополуччя, взаємоповаги, щоб перед вами стелилася тільки гарна дорога, щоб плакали ви тільки від радості. Нехай все в вашому житті буде тільки як найкраще. Я теж вас вітаю, всього-всього вам найкращого. Всього-всього вам найкращого. Підтримую слова жінки і вітаю. Вітаємо вас. Саддам і Вікторія, вітаю вас з великим святом, з великим днем в вашому житті. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вашому житті було все дуже добре, щоб ви були здорові, щасливі, багаті, були дітки, внуки, а як правнуки будуть, це буде дуже класно. Вітаю вас і крепкого здоров'ячка. Ми вас любимо. Я бажаю сім'ї щастя, здоров'я, щоб все процвітало, були здорові діти, головне – удача і щастя. А все остальне заробиться протягом життя. Хочу побажати Саддаму та Віки довгих та щасливих років, подружнього життя, дитячого сміху побільше в домі, всього найкращого. А я желаю от нас двоих и от всех вместе взятых, чтобы все было круто, весело, классно, и чтобы у них было много детей, и чтобы все были веселые и счастливые. Саддамчик и Віка, вітаю вас з вашим днем, бажаємо вам всього самого найкращого, сладкого вам життя, діточок багато. Саддам, Віка, я вас вітаю від всієї душі, ми з Мартою вас вітаємо дуже сильно. Хочемо вам побажати всього самого найкращого. Багато дітей, грошей і... Грошей. Дітей і грошей, і все буде потім з ним. Все, ми вас цілуємо, любимо. Саддам і Віка, вітаю вас з цим прекрасним днем. Желаю всього найкращого, здоров'я, успіху в житті і всього саме найкращого. Вітаю вас з святом, щоб у вас було здоров'я, все було благополучно, та щоб у вас були гроші, діти. І щоб у вас все було благополучно. Дорогі наші молодожони, желаю вам довгої, крепкої, щасливої житті, совмісної. Щоб на вашому путі не ставали ніякі прегради. Желаю, щоб ви добивали всіх успіхів в місті і допомагали друг другу плечо у плечо. Щастя вам, любви, здоров'я і щоб були крепкі і здоровенькі дітки. Мої любимі, я вас вітаю з цим вашим днем, з вашим святом. Щоб ви завжди були щасливі разом, щоб у вас все складалося в вашому подружньому житті. Багато вам діточок, щоб ви їх ростили, ну і на хрестини мене запросили. Віка, Саддам, вітаю вас з цим прекрасним днем. Бажаю вам всього-всього найкращого, щоб у вас було багато дітей. Достатку вам багато бажаю. Всього вам найкращого. Жити в любові, злагоді та мирі. Подій. І моє шанування вам, молодята, в такий радісний, сонячний, яскравий осінній день, коли ви вирішили поєднати свої долі у сімейний союз. І я, як представник держави, на початку церемонії прошу вас відповісти, чи рішення створити сім'ю є взаємним, вільним та щиросердечним. І прошу вас, Вікторія, першою відповісти. Так. Дякую вас, Саддаме. Так. Дякую за щиру згоду. І тепер, заручившись вашою згодою, я можу попросити свідків розстелити рушничок щастя. Народі кажуть, як тільки пара стає на рушник, її шлюб благословляється небесами. Тож свідки дбайливо розстелили рушничок весільний перед вами. А вас прошу на щастя, на долю, на барвисте полотно стати.
І ось тепер прийшов час подарувати один одному обручки весільні на знак кохання і вірності. Обручка для красуні нареченої. І тепер обручка для чоловіка, який покорив серце красуні. Обмінявшись обручками, ви стали єдиним і нерозлучним цілим сім'єю. А я хочу побажати, щоб золото обручок з роками не тьмяніло, а ставало все яскравішим, так само, як і ваше почуття кохання. Ну а тепер згоду сказано попередньо в присутності ваших гостей. Прийшов час підписами скріпити у державному документі. Тож щиро запрошую підійти до столу, будь ласка. Іменем закону України створюється взаємний вияв волі громадян Кемалі Саддама Назаровича та Лапушкіної Вікторії Олександрівни на спільне подружнє життя. І сьогодні, 16 жовтня 2015 року, ваш шлюб у місті Хмельницькому зареєстровано. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Подружжям!